Сеанс масової йоги в Індії. У Міжнародний день цієї практики на батьківщині пози рівноваги душі і тіла показали сотні йогінів. Майданчиків було кілька, на одному з них майстер-клас влаштував прем'єр Нарендра Моді. Люди виконували вправи під спокійну музику, а пильнували за всім модератори. Вони оголошували назви кожної асани. Йогіни зібралися і на військовому кораблі, а ще практикували у горах. Не завадив навіть 25-градусний мороз.